Любі брати і сестри у Христі, зараз час Великого посту, який, на жаль, співпав з часом карантину. І у цей час ми маємо можливість відкрити Євангеліє і прочитати, що казав Христос про такі важкі часи. І Він казав, що ті часи, які будуть знаменувати Його прихід, у ці часи стануться війни, воєнні слухи, землетруси, голод, переслідування та багато іншого. І також він говорив, що у цей час будуть мори, тобто епідемії. Впродовж тисячоліть християни, коли вони дивилися, що відбувається навколо них, які жахіття, у якому часі вони живуть, вони думали, що це вже прийшов останній час. Але наприкінці своєї проповіді Ісус Христос сказав, що коли ви побачите все це, то встаньте, підніміть руки і звернитеся до Господа, бо прийшов час спасіння вашого. Остання велика епідемія була у ті часи, коли батько реформації Мартін Лютер знаходився у Віттенберзі. І саме в цей час він написав чудовий гімн, гімн реформації, який називається «Твердиня наша, вічний Бог». Цей гімн ми під час богослужінь у нашому храмі співаємо дуже часто. Але ми ніколи не замислювалися про ті часи, коли він був написаний. І Мартін Лютер пише: «Твердиня наша, вічний Бог, он сіла і защита, із бід он вийти нам помог, в ньому наша жизнь сокрита. Наш час у Божих руках, він наша сила і наш захист». Також в Євангелії сказано, що любящим Бога і призваним по Його зволінню все це дійствує ко благу. Як ми маємо поводитися під час таких ситуацій? По-перше, ми повинні поважати владу і молитися за неї, щоб Господь дав їм мудрості діяти у такі складні часи і приймати вірні рішення. А також ми повинні бути законослухняними і виконувати всі заходи, які ми маємо виконувати під час епідемії. По-друге, ми маємо любити свого ближнього згідно п'ятої заповіді. Тобто ми повинні любити і боятися Бога так, щоб не причиняти ближньому нашому ніяких страждань і ніякої фізичної шкоди, але підтримувати його у всіх фізичних потребах. Я хочу прочитати вам слова, які було написано під час бубонної чуми у 1527 році. «Я попрошу Бога милостиво захистити нас, а потім буду обкурювати приміщення, очищати повітря, давати ліки і приймати їх. Я буду уникати місць і людей, де моя присутність не потрібна, щоб не заразитися і випадково не заразити інших. І таким чином не привести їх до смерті в результаті моєї недбалості. Якщо Бог захоче взяти мене, Він обов'язково мене знайде, а я зроблю те, що Він очікував від мене. І тому я не понесу відповідальності ні за свою смерть, ні за смерть інших. Однак, якщо мій ближній потребує мене, я не буду уникати ні місця, ні людини, а піду так само вільно, як писав вище. Бачите, це богоязлива віра, тому що вона не зухвала і не безрозсудна, і не спокушає Бога». Це написав Мартін Лютер своєму другу Джону Гессену в той час, коли вони зі своєю вагітною жінкою приймали хворих людей у монастирі і надавали їм відповідну допомогу. Що ми маємо робити під час Великого посту, який співпав з карантином? Ми маємо сприймати цей час як особливий час для роздумів та справ милосердя. Ми маємо утримуватися від безпечності та паніки. Ми маємо посильно допомагати ближньому, особливо самотнім людям та людям похилого віку. Ми маємо посилити молитви Богу за припинення розповсюдження вірусу, за виздоровлення хворих
та за лікарів і всіх, хто у час загроз жертовно служить ближнім. Хай Господь благословить нас всіх і врятує від цієї навали.